Олексій, я тебе попрошу сісти, і я визначу твій пульс. Потім ти будеш присідати 30 разів, ми знову визначимо пульс. Це так звана проба Руф'є. Так лікар визначає, які фізичні навантаження може отримувати учень на уроках фізкультури. Втомився присідати? Ну так, трошки так під кінець було, тяжко. Такий тест у сімейного лікаря має пройти кожен школяр, а от розширений медогляд вимагають лише у першокласників. І хоч на візит в поліклініку батьки мали 3 місяці, бігати кабінетами активно взялися в останні дні. Ми не мали часу, ми їздили віддихати, ми не мали часу, а зараз хочемо пройти. Бо один день не вдається пройти, 2-3 дні, так, щоб пройти. Один день не пройдеться. Щоб не створювати великих черг, у 4-й поліклініці на Сихові пацієнтів оглядають лише за талонами. Поза чергою тільки гострі хворі. До деяких лікарів до вересня вже не пробитись. Найбільше в нас до ортопеда, він у нас один на все населення. І через то до нього запис за 3 тижні. Вперед треба записатися, взяти талончик. До Лісовської невропатолог у нас також є. Ну, до неї за 2 тижні ми беремо талони. Але тим, хто не встиг зайняти черги до лікаря, хвилюватись не варто, заспокоює головний педіатр Львова. До 1 вересня медогляд повинні пройти діти, які йдуть в 1-й клас. Тобто їм треба пройти всіх спеціалістів. Всім іншим дітям не обов'язково проходити всіх спеціалістів, які є в поліклініці, тобто дитячих спеціалістів. Їм достатньо звернутися до свого сімейного лікаря, і він скаже, він буде визначати, якій дитині треба проходити інших спеціалістів. Це по-перше. По-друге, що до свого лікаря можна звертатися впродовж цілого року. І навіть довідку на фізкультуру із результатами проби Руф'є також ще можна буде отримати після 1 вересня. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.